На початку повномасштабної війни у Кропивницькому стрімко почали зростати ціни на житло. Центральна Україна стала одним з напрямків, які обирають для прихистку переселенці. Через ажіотаж стрибок цін іноді сягав 150%, констатує ріелторка. Якщо багато пропозицій, нема попиту, ринок падає. Якщо багато попиту і менше пропозицій, ринок, звісно, росте, з'являються нові пропозиції, але росте і ціна. Це те, що ми відчули, власне кажучи, от у березні, да, місяці, коли до нас почав їхати Київ масово, коли до нас почав їхати Харків, коли до нас їхав Херсон, Миколаїв. Дуже багато людей, ми виявилися найближчою точкою. Навесні та влітку попит був настільки великий, що вільного житла в місті не вистачало. Тож небайдужі кропивничани безоплатно надавали власне житло переселенцям. Зниження цін почалось, коли Україна звільнила частину окупованих територій. Почало з'являтися багато житла, багато квартир. Ми зіштовхнулися з тим, що, звісно, власники не хотіли знижати ціни, і вони якби, а ми ж здавали там за 15, за 12, а чого зараз 8, да, там, або 9. Тобто доводилось пояснювати, але потихеньку, в принципі, ми на сьогоднішній день практично повернулися до того ринку, який був до війни. Такі стрибки цін – не унікальна ситуація для Кропивницького, говорить рієлторка. Подібне відбувалось, коли до міста релокувались вище. Ми вже мали такий досвід, коли до нас перевели Донецький університет, да, і до нас почали їхати іноземці навчатися. Знову ж таки, дуже великий попит на оренду, і у нас тоді ціни скакнули десь приблизно, ну, мабуть, відсотків, якщо не на 100, то на 75, то точно. Що ж стосується конкретних цін, то наразі оренда однокімнатної квартири у Кропивницькому коштує від 3 до 10 тисяч, двокімнатної – від 4 до 20 тисяч гривень, а трикімнатна обійдеться у 5-30 тисяч гривень. Це звичайні, стандартні наші цінообразуючі фактори. Да? Це стан, це локація, це начинка, тобто що є в квартирі, або там, можливо, вона просто пуста, здається, наявність, відсутність автономного опалення. Катерина порівнює ціни на житло в інтернеті на двокімнатні апартаменти з довоєнним рівнем. 8 тисяч на Ковалівці. Да? Ковалівка – нормальний, престижний навіть район по оренді, то, що поряд центр є, стан, телевізор, техніка, тут більш вона мебльована, да, тут навіть мікрохвильовка, холодильник, металопластик, диванчики, санвузол, уже сучасний, да, з сучасною сантехнікою. До війни оце десь було, ну, 6. Рієлторка констатує, нині завдяки позитивній динаміці на фронті вартість оренди житлової нерухомості стабілізувалася. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.